підставка під олівці зі скла і профілю, дерево з газети і вази із корпусу феєрверка. Такі незвичайні предмети виготовляє тернополянин Олег Семців. Багато хто з вас подумає, немає чим зайнятися. Але насправді має. Ці роботи – лише невелика частина захоплень чоловіка. Можна сказати, що його вироби – не формат, але у них закладені загальнолюдські проблеми. «Мої роботи – це відображення дійсності», – зауважує на це герой нашої сьогоднішньої програми. Робота «Реінкарнація» – це зроблена з старої комп'ютерної дискети. З кількох, вірніше, дискет, тут можна порахувати їх. Тобто ми, кожен сподівається, що в наступному житті от ми вже будемо кращими. Ми там будемо якимось красивим деревом, пташкою, твариною. От комп'ютерна техніка теж, от дискети мріяли, що вони перетворяться в такий чудесний квітковий букет в такій вазі. А почалося все з великої пачки пластиліну. Олег разом з братом вчилися робити незвичайні речі. Незважаючи на те, що діти мали й інші іграшки, пластилін залишався засобом, з якого можна було створити будь-що. Після школи Олег пішов здобувати освіту спеціаліста із фарфорового виробництва. Але сьогодні він дизайнер і дякує за отримання знання своєму викладачеві Вірі Жовнич. Згадує, що спочатку заняття були як обов'язкові експерименти, а потім вже з цікавості і бажання створювати щось нове виходили дивовижні речі. От в мене стоїть золота рибка, так? Вона зроблена в основі її ракушки, а це вже кераміка. Ось, то я хочу сказати, що коли я приїжджаю на море, як турист будь-який, і яким чином заробляють місцеві мешканці? Вони збирають оці мушлі, от, якісь камінчики, беруть клей, клеять, там пишуть там «Одеса 2010» чи там «Крим», от, і продають. Тобто, якщо це робити потоково, ось, то звичайно, що це є цілком серйозна річ, і якщо це робити в правильному місці, в правильний час, то воно і продається. І якщо це робити одиночними партіями для душі, там, то ясно, що. Ось. Ну, для мене, фактично, це є можливість і проявити себе, і зробити якийсь оригінальний подарунок друзям. От, що ти там не пішов, не купив там банальну відкритку, а от подарував людині згадку про себе. Там. Ось. Є речі, які, наприклад, обереги, от, як тарілка з монетами. Так? Тобто, я бачив скульптурки, які там... От, ставлять жабок з монетами, мишок з монетами. От в мене була посуд, з посудом теж окрема історія. Є посуд, який стає старий, або там вже з сервізу залишилась одна тарілка, вона вже там господині не грає під ансамбль, вони викидають. Ось. Таким чином мені дісталася ця тарілка і цей чайник. Тобто їх просто викинули. А я їх забрав під експерименти, з цього вийшла така композиція, ось, яку я обов'язково комусь подарую з друзів. А на чайнику я провів просто експеримент по, скажімо так, імітації іншого виду матеріалу. Тобто насправді він фарфоровий, він був чисто білого фарфору, я дав трошки таку металізацію. От. Тобто, на щастя, сучасні види матеріалів, акрилова фарба при вмілому користуванні, лак, дають можливість зробити імітацію під золото, під мідь, під срібло. Ось, таким чином я, скажімо, акриловими красками зробив у себе вдома імітацію гранітного підвіконника. Тобто підвіконник був білий, гіпсовий, нудний. От, я його розмалював, покрив лаком кількома шарами, і дуже багато людей, які там, скажімо, приходять, вони навіть не уявляють, що це щось інакше, аніж граніт. Тобто вони так і думають, що так і було. Ось. Тобто іноді ці експерименти дійсно можуть переростати в щось більше, от, дійсно можуть приносити користь, але, скажімо, потрібно відповідно до цього відноситись. Сьогодні створення таких предметів для нього як хобі. Можна погодитися з глядачами, які вважають його роботи несерйозними і дивними. Але у кожної своє застосування. До окремих потрібні коментарі, інші цілком зрозумілі без. Така от робота в мене є як кокон.
Ось, тобто тут це щось, якесь неземне життя, так, от якийсь там один кокон, інший, третій. Тобто це є якби відповідь на якусь фантастику, тому що багато передач зараз про якісь незрозумілі явища, якісь там інопланетян. Людям це цікаво, от я показав своє бачення. Ось, є така робота «Король гори», ось, це про особистісні досягнення, тобто ось людина, яка там видерлась на цю гору. Ось, але насправді, якщо ми подивимося в макеті, тобто в масштабі цього, наскільки ця гора маленька, то якби потрібно йти далі, не зупинятися. А часто буває так, що людина от щось маленьку вершину покорить і вже думає, ну все, типу, я король гори, я цей. От, і тому потім вона там ламається, їй щось не вдається, от таким чином. Інша робота, ось це «Лабіринти душі», тобто вона була спровокована однією поїздкою туристичною, коли ми там спілкувалися з моїм знайомим і за одним, скажімо так, за кавою вже ввечері, він каже іншому моєму товаришу, що, мов, ти знаєш, ми оце два дня вже ніби як спілкуємося, так в досить тісній атмосфері, а я не можу зрозуміти, що це за людина. От, тобто творчих людей дуже важко прочитати, дуже важко зрозуміти, чим вони живуть, що вони бачать. І всі ми звикли, що є якийсь стандартний от, графік, от, робота, сім'я, дім. От, у творчої людини є ще якесь своє бачення. От. Тому хочете прочитати, що в мене, що в мене в голові, прочитайте цю роботу, і ви зрозумієте. Ось. Ну, так само, в принципі, одна з таких робіт на суспільну тематику – це є «Квітка бажань», ось, яка зроблена з 7 карток. От, зроблена не випадково, тому що, якщо подивитися телевізійну рекламу наших мобільних операторів, то там так все подається, що ніби от кожен оператор готовий виконати будь-яке твоє бажання, і що от купи сім-картку, вирви оцей пелюсток щастя і отримаєш там задоволення. Але коли люди, скажімо, відривають цей пелюсток, вони бачать, що ну або можливо вони там щось не то хотіли, там не так їхні бажання інтерпретували, або це бажання не виконалося. Вони переходять до іншого оператора, в якого більш красивіша реклама, до іншого, і так от обривають оці пелюстки там по колу. Я, скажімо, можу сказати про себе, що я десь цю квітку теж пройшов, можливо, не повністю, а так десь наполовину, коли з'явився мобільний зв'язок, там я підключився на одного мобільного оператора, потім в мене почались поїздки, виявилось, що ага, покриття не вистачає. Треба хоч не хоч міняти пакет. Тобто цей викинув там. От було, що родичі працювали, от давали там от акційний пакет. Акційний користайся. От ну, акція пройшла, все вже не вигідно. Купуєш інший там. От і так по колу. Тобто, це є наше життя, от відображення суспільної дійсності. У кожного з нас вдома знайдуться мішки, ящики, а то й цілі горища завалені різноманітним непотребом. Олег Семців зайве не викине, либонь знадобиться. Хороший митець живе на смітнику. От. Не в плані, що він так повинен жити, а в плані, що от якась людина викинула там цей чайник, от, а там митець дав йому там нове життя. От, що, наприклад, є в мене така робота. Ось, в принципі, робота зроблена з мого старого телефона мобільного. Тобто мені, чому я зробив цю роботу? Тому що даний апарат вийшов з ладу. Ясно, що викидати мені його було шкода, тому що, скажімо, багато спогадів. От, він був в різних передрягах і там. І виручав в різних ситуаціях. Я вирішив увіковічнити, скажімо, от таким чином, але щоб було цікаво і в контексті ну, суті самої роботи, чому саме таким чином, чому такий розльот. От, оце якби от, енергія технічного прогресу, оцей розліт, який йде, от, постійно щось видумують.
нові девайси, і нам от щось таке цікавеньке, щось таке. І люди от за цим прогресом, намагаючись роздивитись щось, оці от цікаві елементи, вони насправді не помічають оцієї маленької камери, яка спостерігає за ними. Тобто, насправді не тільки ми дивимося на світ, але й світ спостерігає за нами, слідкує. І про це треба теж пам'ятати. Його окремі речі мають і практичне застосування. Ось така підставка під пензлик зроблена із двох шматків скла і невеликого куска алюмінієвого профілю. Вона зручна і маломістка. Є більш складніша робота – це підставка під олівці, вона зроблена таким же чином. Тобто є нарізані отакі шматочки профілів, от, і два шматка скла, верхнє і нижнє, і от, якби, зверху ще оця точилка для олівців. Ось таким чином виглядає, може бути використано. Ручки, олівці, все, що, скажімо, під цей діаметр влізе. Я в Києві в сувенірному магазині на розпродажі побачив таку річ. Ось я її купив і приніс додому і подумав, а чи не можна зробити таку власноруч? Ну, а чому би і ні? Тобто, прості елементи геометричні, трикутники, скажімо, квадрати, їх головне правильно склеїти. Ось, і можна або з балончика забризкати, от получиться більш такий дзеркальний ефект, або покрасити фарбою для більш матового. От я зробив щось подібне, правда, по спрощеній технології я зробив тільки трикутники. Ось. І оскільки тут як основу використано пінопластова така заготовка, на яку просто ці точковим методом елементи були проклеєні, я трошки упростив, зробив її порожнистою, але оцей порожнистий момент можна використати наступним чином, що ця річ може відкриватися. То вона може видозмінюватися, може там бути такої форми, може так само використовуватися як якась оригінальна підставка для тих же олівців, скажімо. Чому би ні? Тобто, от є можливість вже щось внести своє, якийсь конструктив, отак приблизно відбувається технічний прогрес. Щось побачили, щось вдосконалили, щось переробили. Ця річ, вона зроблена з допомогою одного циркуля, картону і скотчу. От. Тобто можна використовувати клей, але скотч був використаний як для прискорення моменту, щоб скоріше ці елементи. Ось. Причому, що це є, скажімо, майже сферична конструкція, а можна, от, скажімо, от така же конструкція, тільки верх-низ, без обідка. Тобто можна ще упрощати, може бути, скажімо, три елементи. І, в принципі, якщо додати, розбавити, крім трикутників, давати ще квадрати, то можна і один в один повторити отаку річ. Такі предмети надзвичайно популярні в Європі, каже Олег Семців. Там навіть є конкурс предметного дизайну. Наприклад, хтось запропонує виготовлення цікавої дверної ручки або оригінального змішувача. Ідеї одразу друкують у каталозі. Це допомагає Олегу у роботі, звідти він черпає ідеї. Ось таке дерево життя можна зробити з газети і замалювати фарбою. Звичайно, щоб робити таку річ, в першу чергу потрібно не стільки техніка, скільки спостережливість. Тобто, чим творчі люди відрізняються від нетворчих, це тим, що вони десь більше затримують свій погляд, вони ходять і придивляються, як росте дерево, як там влаштований той чи інший механізм. І от таким чином ти вже промальовуєш чисто для себе і потім втілюєш в роботі. Тобто, як можна, не бачачи дерево, зробити дерево? Тут якби ти там хоч руки золоті мав, ніколи не зробиш так, щоб це. Це треба бачити або робити якось, я кажу, дійсно, щоб це була якась фантазія. Техніка виконання оцієї підставочки, вона, в принципі, я її мотав з клеєм, таким чином, що воно трошки тримало форму. Ось. І в основу накидав камінців,
тому що без камінців вона просто завалилась. Тобто тут вже йде теж якби інженерне. От бачиш, що щось не то, ага, ваги. Тут просто стебла намотані, листки теж, от вони, я дивився структуру листка, так, і це якщо от, прожилки внутрішні, от, якщо так дивитися, це десь воно частково. А квітка сама зроблена з допомогою комп'ютерного диска. Тобто береться звичайний комп'ютерний диск з отвором посередині, намотується на нього в коловому порядку нитка, проклеюється біля основи і по кінцях розрізається. Тобто розрізали, витягнули, насадили на стекло. Такі роботи, тут більш складніше їх пофарбувати, оформити. Тому що виготовити, наплести, тут проблем нема. Ось, але профарбувати так, щоб все зафарбувалося, оці всі складні елементи, які тут перехрещуються. Тобто пензликом це зробити досить важко, я використав балончик, розпилювач. Зараз його захопила графіка. Ручка, олівець, папір формату А4 і малюєш. Можна працювати у будь-якому місці. Можна роботу брати з собою. Одна робота графічного плану «Інформаційна війна» я зробив в великому форматі через те, що вона робилась під виставку «Майдан гідності». І щоб люди її бачили, вона відповідно повинна була вписуватися в загальну експозицію. Робота, думаю, актуальна буде завжди, у всі часи, оскільки інформаційна війна – це поняття, яке ми зустрічаємо зараз, зокрема, майже кожен день. Я її навмисне зобразив такою кольоровою, яскравою. Ось. І люди її інтерпретують по-різному. Насправді суть така, що це книга історії, це те, що вже написано, зараз йде битва за цю сторінку. Так, тобто тут дві проти, скажімо, сторони воюючі. Ці з цієї сторони щось пишуть, ці з цієї, ці правду, ці неправду. От йде, от як зараз дійсно інформаційна. От. А цю сторінку ще якби треба написати. І кольорова ця робота тому, що насправді ця війна інформаційна, яка зараз йде, вона замаскована, і ми іноді дійсно не розуміємо, де правда, де неправда, що ми не можемо чітко розрізнити. Навіть тут ви, скажімо, не зможете сказати, яка з цих двох сторін права, а яка ні. Тобто, можливо ці. Оце, в принципі, таке бачення. Виражати свої ідеї у графічному плані простіше і легше, говорить Олег Семців. Бо не завжди знаєш, як поведе себе той чи інший матеріал в тій чи іншій техніці. Має ще два цікаві захоплення наш герой – це автомобілі та літаки. Його моделі більше нагадують героїв з фантастичних фільмів, хоча окремі з них можуть стати і прототипами справжніх. Хоче спробувати один з інженерних проєктів довести до логічного завершення. Хочеться дійсно зробити там чи реальний автомобіль, там тюнінг, там чи той же там, хоча б там один. Ну тобто ескізів у мене багато, там 20-30 там тих же літаків. Там, а хоча б один так пропрацювати основательно. І друзі мені там допомагають в цьому. Наприклад, вони скидають мені різні статті, книжки там, як збудувати там з нуля, як розрахувати. Тобто там вже йде більш математичний інженерний аналіз конструкції і. Благо, інформації наш час вистачає. Абсолютно. Було би бажання. От, і час. Авіація також, напевне, на все життя. Захопився давно, відвідував усі авіашоу. Знає про літаки, якщо не все, то майже все. Його авіамоделі можуть бути використані як ілюстрації до книжок. Папір витримаю усе, бо це цікаво, жартує Олег. Я побачив літак з прямим крилом, мені це не сподобалось, я хотів його там вигнути. От подивитись, як буде виглядати, допустимо, з вигнутим. От я зобразив так. От, чи, допустимо, я розумію, що автомобілі повинні мати 4 колеса і, скажімо, бути відповідної форми. Там має бути місце для двигуна, для багажа і це. Але мені ніхто не забороняє малювати на папері там футуристичні автомобілі в виді сфери з одним центральним колесом. І хто знає, можливо, саме такі автомобілі в найближчому майбутньому і будуть.
От, оскільки про творчих людей так і кажуть, що вони десь там щось та й бачать, так. Так, а можливо, от саме хтось бачить з інженерів, з науковців, які мають ту базу, якої не бракує мені, лабораторії для досліджень. І вони, от побачивши цей ескіз, кажуть, а давайте спробуємо. І пробують, і в них дійсно виходить така. Тобто це може бути і як поштовх до технічного прогресу. Малюючи черговий літак, він бачить, що цей полетить, а цей ні. Але так красиво, то хай буде. Інші його товариші, уже творчі, хочуть зробити з нього художника, але він більше бачить себе інженером. Хочеться дійсно, щоб робота мала більш практичне продовження і щоб з нього була якась користь суспільству, загалом, там, Україні, там, іншим. Тобто, хто зацікавиться, готовий співпрацювати, відкривати якісь секрети творчі. Будь ласка. Сьогодні Олег Семців – учасник арт-групи «Сновиди». Група молодих, незаангажованих людей, об'єднаних любов'ю до художньої творчості, заснувала кілька років тому територію вільних художників. Перша його виставка була художня. Участі він брати не планував, проте потрібна була допомога. Треба було зробити дизайнерську експозицію і з такими інженерними елементами. Тобто там потрібно було, щоб в приміщенні спочатку була ніч, а потім раз і штори падають там. От, легким рухом руки. І тут приміщення осяє сонячні промені, от в такому плані. Ось. А потім, оскільки я там ще проявив себе як дещо в організаторських здібностях, то мене почали так вже кликати до, ну не те, що як учасника, а як співорганізатора виставок. Зробити з нічого щось Олег Семців радо допоможе і вам. Не потрібно ніяких особливих премудростей та великих витрат. Потрібно, скажімо, мати де це робити. От, оскільки я кажу, перейшов зараз на більш графічні, тому що якщо немає майстерні, то в квартирі, в будинку це робити не будеш, тому що тут і фарби, і клеї, і можна так це все заляпати, щоб потім родичі виженуть з дому. Ось, можна починати з простих форм. От, і в залежності, яка ціль роботи. От, якщо, скажімо, ви були на морі і ви привезли з собою купу камінців, ракушок, і вам шкода їх викидати, а як окремі елементи вони не грають. Так? От, чому не зробити з них якусь цікаву композицію, яка буде дивитися як декор-елемент? От, зараз на декор дуже великий акцент роблять. От якщо колись заставляли все стінки з сервізами, там, то зараз роблять більш під декоративні скульптури. І ось навіть коли я був в Польщі, зайшов там в одну галерею, і коли я побачив там досить такі, ну, екстремальні скульптурки, і наші люди, от вони зразу там, і в мене воно десь теж питання таке, а як його ще можна використати, крім, ну, кажу, ну, як декор. Менеджер відповідає. Я кажу, а ще як? Ну, знаю, ну, декор, все. Тобто, ось, тобто, такий момент декору. Просто по складності, якщо, скажімо, пляшка від шампанського, її обробити досить просто. От, чогось там намотав, купив фарби. Єдине, щоб там не було перебору, тому що помилка починаючих митців в тому, що вони намагаються наліпити багато всього одразу. От, а ми зараз бачимо на основі декору, що, скажімо, от ця же пляшка може бути викрашена суто в один там, зелений чи синій колір, і вона буде дивитися краще, ніж розмальована в квіточки з листочками. Так? Може бути підкреслювання, тобто робота виконана от в якомусь одному тоні, ви її пофарбували там в червоний, в коричневий колір, побачили, що от щось не грає, щось бракує. От взяли трошки позолоти, там, от, і вона вже там засвітила, вже там йде підкреслювання елементів. Ось, до речі, ця декоративна ваза виготовлена з динамітної шашки, ну не динамітної, а салютної. Тобто салютна шашка, от, її трошки я тут розірвав на кінцях. Сучасні матеріали творять дива. Тобто
акрилові фарби. От можна імітацію зробити настільки, що ви ніколи не здогадаєтесь, з чого це. У художників є такий вислів – художник краде очима. Десь колір, десь деталь чи манеру. Основне, щоб стиль кожен мав свій. Скульптури, інсталяції, інженерні розробки Олега Семцєва мають уже свій оригінальний почерк.